В Україні на наших очах створена важлива традиція. 28 липня народи держава вшановують святого рівноапостольного князя Володимира Великого. І в цей день ми згадуємо велич його вчинку – хрещення нашого народу, що прийнято від Константинопольської матері церкви 1031 рік тому. Хрещення стало прийняттям України до родини європейських народів. І я щиро вітаю всіх українців зі святом. Наше поневолення Москвою почалося з поневолення нашої церкви, з переписування історії, зі знищення церковних книг українською мовою і з заборони нашої мови в богослужінні. І чужа церква на службі чужої імперії спричинила втрату духовних орієнтирів багатьма українцями. А це обернулося і втратою державності, і суспільними розбратами. Над зціленням розділень, над зміцненням духовної незалежності ми невтомно працювали 5 років, бо єдність і духовна сила українського народу стали нашою найсильнішою зброєю подолання російської агресії, що загрожує свободі і незалежності України. Єдність і героїзм українців засвідчили силу української держави. І Господь почув щиру молитву православної громади. Дух Святий надихнув Вселенського патріарха Варфоломія і Синод Константинопольської церкви на історичне рішення – надати Томос Православній церкві України. Так ми повернули справжній зміст Володимировому хрещенню. І так у сузір'ї православних церков світу засяяла зірка автокефальної, помісної православної церкви України. І так само, як ми захищаємо і зміцнюємо нашу державну незалежність, ми будемо захищати і зміцнювати нашу духовну незалежність. Ми будемо підтримувати Православну Церкву України, захищати її від нападок реваншистів, допомагати їй єднанню з світовим православ'ям, братньому діалогу з усіма церквами, що бачать свої початки у Володимирому хрещенні. Україна повернула собі велику спадщину Володимира Великого, хрестителя Київської Русі України. І ніхто не змусить нас її зректися. Слава Україні!